Наступне питання, яке ми з вами обговоримо, це те, якою була явка на цих виборах. І чи багато порушень було сьогодні. Про це знає Даніїл Снісар, мій колега зараз у Центральній виборчій комісії. Даніїл, я тебе вітаю. Скажи, що у ЦВК кажуть про цей день голосування? Вітаю, Олексій. Ну, до Центральної виборчої комісії продовжує надходити інформація щодо перебігу виборів. Щоправда, інформація на табло оновлюється дещо кволою, і наразі маємо лише дані щодо явки на цих виборах і актуальні на 16-ту годину. Загалом вона склала 36,5%. Найактивніше голосували у центральних та південних і північних регіонах України. Найактивніша явка виборів була у Чернігівській області. Понад 40% виборців там проголосували. І ПАСЕ задніх Чернівецька область, там показник близько 20%. Нагадаю, це дані актуальні на 16-ту годину. Щодо самого голосування і порушень на цих виборах, то системних інцидентів у Центрвиборчкомі не зафіксували. Здебільшого ці проблеми стосувалися, наприклад, зіпсутих бюлетенів або спроб винести їх за межі дільниці. Найпроблемнішим округом у Центрвиборчкомі вважають 94-й Обухівського і Васильківського району. Там баталії тривають з ночі, начебто без відома однієї з політичних сил було повністю змінено склад окружної виборчої комісії. Сьогодні начебто це питання вдалося врегулювати, але його все одно зараз будуть обговорювати на засіданні Центральної виборчої комісії, яке має розпочатися з хвилини на хвилину. Також там буде обговорюватися друге і ще одне запитання щодо ситуації на 207-му ОВК. Там було виявлено якусь апаратуру і будуть встановлювати, чи має цей факт вплив на результати волевиявлення. Проте загалом вважають вибори в ЦВК такими, що відбулися.